Продовжимо випуск. В жовтні весь світ приділяє більшу увагу до людей, яким надають паліативну допомогу. Багато благодійних акцій відбувається і в Івано-Франківську. За ініціативи обласного клінічного центру паліативної допомоги, в усіх вишах обласного центру відбуваються виставки художніх робіт, фото та інших мистецьких витворів, які зможуть придбати люди, що хочуть допомогти іншим, тим, які потрапили у невідворотну біду. Милосердя і співчуття хочуть виховати і в нашій молоді, яка навчається в університетах. Жовтень – це є всесвітні дні паліативної хоспісної допомоги. Кожна друга субота жовтня відмічається цей день у всьому світі. І цей день паліативної допомоги, яка надається людям невиліковно хворим, людям наприкінці життя, які потребують нашої участі, нашого дотику, нашої присутності, нашого милосердя. І цю інформацію ми хочемо поширювати, інформацію про них, про таких людей, що вони існують і потребують нашої допомоги. Ми хочемо поширювати і для молоді, і для громади. Тому робимо такі акції. Так сталося, що університет нафти і газу до благодійних акцій впродовж останніх буквально років 10-15 дуже небайдуже. Я назву тільки одну цифру. За минулий 12-й рік різні благодійні акції, які були проведені в нашому університеті на рівні студентському, викладацькому тощо, принесли тим людям, які ці гроші були потрібні, майже 100 тисяч гривень. Я не кажу, що це багато, я не кажу, що це мало, я просто констатую факт. І той факт, що зараз така акція в нашому університеті, для нас дуже показова. І я вважаю, що як викладачі, працівники університету, так і студенти до цієї акції прилучаться максимально.